Дорогі івано-франківці, гучною колядою, солодкою кутею, яскравими вертепами Івано-Франківськ зустрічає різдвяні свята. Разом з прохолодою в шибки заносить дух наших традицій. Вони не розчинилися у часі, а продовжують єднати тисячі українських родин. Коли зимове надвечір'я спускається на місто, запалюються тисячі вогнів і мільйони наших мрій. На Різдво ми хочемо думати лише про сокровенне і бути з найдорожчими в найкращому місті на землі. Нехай з Вифлеємською зіркою зійде нова зоря України. І буде мир, і спокій, і єдність. Щасливого Різдва і Нового року! Христос народився! Міський голова Руслан Марцінків.